Поринути в історичну сиву давнину нашого краю мали можливість працівники радіо і телебачення з нагоди свого професійного свята. Для них представники Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України організували пізнавальну екскурсію до Дубенського замку. Вдалося оглянути історичні артефакти у царстві кривих дзеркал покривлятись. Нашагаючи, хочуть бути похожими, хочуть бути похожими, наше професійне свято – це день, коли ми привідкриваємо завісу таємничості в телевізійній роботі і розповідаємо про життя тих, хто іноді залишається за кадром. Як ось, наприклад, знімальна група ТРК «Дубно», Аліна Данілова та Сергій Вознюк. Професія тележурналіста дуже цікава і навіть весела, адже ми проявляємо тут себе не лише як журналісти, ми можемо себе проявити тут як художники і як письменники. Не уявляю себе у якійсь іншій професії, адже за 3 роки вже якось звикла до цього. Доводиться бути і психологом певною мірою, адже ця професія завжди серед людей. Це, аби отримати коментар, завжди потрібно мати якийсь підхід до людини. І так само потрібно мати підхід до оператора, адже це співпраця, це праця у парі. Не обійшлося в цей день і без нагород. Найсумлінніші працівники отримали подяки від обласної влади та Національної спілки журналістів. Вдалося представникам ЗМІ обговорити проблеми, зокрема технічні складнощі, пов'язані із запровадженням цифрового телебачення в області. Загалом наша область виглядає досить непогано на цьому фоні. Єдине, що у нас сьогодні є проблема, це забезпечення цифровим телебаченням південної частини нашої області. Це найбільш, як ви знаєте, густонаселена частина. І от якраз частина Дубенського району, частина Млинівського, частина Демидівського і весь Радивилівський район попадає в зону білої плями. Якщо буде виключено аналогове телебачення, тобто тут телебачення бути не може. Тому що от Радивилів ніби знаходиться в центрі, так сказати, не на окраїні десь і так далі, але так, нема телебачення, не доходить ні з Львова, ні з Рівного, ні з Кременця, нікуди. Так десь хтось десь що може взяти зараз, отак і дивиться. Розповів голова обласної організації НСЖУ і про поповнення у сфері теле та радіозасобів масової інформації. Місяць тому в ефірі з'явилась телекомпанія «Ритм» в цифровому форматі. На хвилях радіочастот зазвучала нова ФМ-станція «Бурштиновий шлях», що віщує для мешканців північних районів Рівненщини та Волині. Хочеться сподіватися, що старт нових ЗМІ в області буде вдалим та процвітаючим. Тож святом вас, колеги, вітають Ірина Мороз, Віталій Гудилко та весь колектив телеканалу «Сфера ТВ».